Усім привіт! Вітаю вас на каналі Avoliana Play. Ми продовжуємо проходити Horizon. Я тут згадала, що ми по ходу виконання сюжетних місій збирали якісь топлені елементи. Я вирішила спуститись в древній арсенал, адже на самому початку я знайшла ось таку от чудернацьку стародавню броню, яка тут закована в цьому арсеналі. І нам не вистачало для цього топливних елементів. Я прийшла, як виявилось, мені їх вистачило. Зараз розгадаємо замок і заберемо цю прекрасну броню. Тут якийсь у нас замок дивний. Я так розумію, Елой каже, що це щось на кшталт стародавнього виміру часу. Тобто нам потрібно вибрати 12 година дня, далі там що, 15, я так розумію. Далі 18. Ми вже такі замки проходили, ми вже знаємо, що підсказки завжди знаходяться на ось цьому блокі. Поряд з ними 9 година. Оп. Все. Ну що ж, момент істини, нарешті я заходжу в цей бункер. Погляньте, яка броня. Якщо я її одягну, я буду як супергерой просто. Так, це ще не всі загадки. Подивимося, що в цій величезній коробці. Купа всілякого добра. Що в нас тут? Теж купа всілякого добра, і в мене не вистачає місця, щоб це все зібрати. Що в нас? А там вихід, до речі, якийсь є. Добренько. Тоді прослухаємо, що ще в нас тут. Не хоче читатись. Ультратканина. Ось що це таке. Можна, до речі, почитати про цей костюм. Чому така музика грає, ніби там мене зараз щось вб'є за рогом? О! Вставити топлені елементи? Тобто ви хочете сказати, що це ще не все? А де топливні елементи? Мені не вистачає ще 3 елемента. А де я їх, власне, можу взяти? Звідси вже забрати їх не можна. Тобто це ще не кінець. Ми тільки відкрили арсенал і все, а потрібно ще 3 десь знайти. Так несправедливо, так нечесно. Ну що ж, поки в нас, на жаль, немає топливних елементів, нам доведеться ще їх шукати. Для цього потрібно проходити далі основний сюжетний квест «Великі таємниці Землі». Нам потрібно дістатися до научного комплексу, на якому могла працювати собак. В минулій серії ми стали ще на крок ближче до розгадки цієї таємниці. Ми змогли дістатися на розкопки, познайомитися з Саїдом, з цим чудакуватим комп'ютером, який захопив тут все. І, власне, в цій серії нам потрібно дістатися до Сайлоса і вирішити, що робити далі, які наші подальші кроки. Тож не переключайтесь, наливайте чайок, кавусю, і ми переміщаємось швиденько в інший кінець карти. Себто сюди. Все, нарешті ми сюди дістались, забираємо цю фігурку панук. Прекрасні краєвиди. Не перестаю дивуватися, яка величезна, безкрая карта. Одні і ті ж елементи я бачу. Звідусіль. Все, тепер біжимо до нашої фортеці. Так, а що це за вітер піднявся такий? Не було. Варто було сюди зайти, почався
Буревій, я ж нічого не бачу. Sunfall. The Mad King Duran's summer palace. A bulwark of Carja might against the howling forbidden west. Thanks for the history lesson. But they have no idea what lies beneath. We will learn much from this Eloi. That's what I'm hoping. Так, тут живуть карха темрява, яких сюди вигнали, я так розумію, жити. Дітлахи живуть. Сподіваюсь, мене тут не вб'ють. За те, що я до них прийшла. Без запрошення. Так, ось у нас уже з'явилась база нового світанку. Але якщо тут є торгаш, значить все буде добре. І мені нічого не зроблять. Давайте відразу візьмемо якийсь квест. Якісь вони зневірені. Хтось помирає. She's very pale. Is she unwell? Yes. She's a fighter, but the fever on her won't lift. It only burns hotter. Her name is Shiana, my sister. Isn't there anyone in Sunfall who can help? We're refugees. We know our place. And there's only one healer in the territory. He's difficult. His soul is in shadow. His soul is in shadow. Galiv. That's him. He's very clever, but he has little care for people. Perhaps the desert scoured it all away. Perhaps he was always like that. Either way, I know he won't help us. Well, I'll see about that. Where would I find him? Last I heard, he was patching up soldiers at Blazon Arch. Another border battle. Тобто, не захоче допомогти звичайним біженцям. Їх навіть в місто не пускають, вони живуть під стінами міста, а тут поруч ходять роботи. В будь-який момент на них можуть напасти і вбити. Доволі дивно, чому до них таке відношення. Типу, це світ постапокаліпсису. Тут людей не так вже й багато залишилось. І мені здається, на варту золота кожна душа. Кожна жива душа, тому що роботи, наскільки ми знаємо, вбивають людей, і з цієї біомаси вони годуються і відтворюються. Що це тут за плац такий? Це біженці? А, сам пішов геть. Який ти недружелюбний. Біженці. І нас ось так от просто взяли і пропустили. І нам за це нічого не було. Де нам шукати лікаря, мені цікаво. Поговорити з Галівом і попросити його допомогти. А цей Галів Бог знаде, він взагалі в іншому селі знаходиться. Ну добре, давайте зганяємо, виконуємо цей квест. Мені здається, що вже не залишилось містечок, куди б не ступала моя нога. Я вже була усюди. І це тільки фортеця Кархатьми, єдине місце, де я ще не бувала. Ти є лікар. Are you Galiv, the healer? I had planned to spend the day gazing at the lands of my exile and feeling sorry for myself, but you're not from Sunfall, so this could be interesting. I came from the tent city there. There's a sick girl. Her brother told me about you. The answer is no. What? Чому? No, I can't spare the medicine, nor my time to administer it.
My resources are already spread thin. Thin as the soiled cloths I have to use for dressings. Why won't you help? Look at it from my perspective. What meager goods I can get must be smuggled in. That's expensive. The behemoth's share goes to the military. Of course, there are the demands of the Citadel. Helis's kestrels are so prone to sticky ends. What's left, that's for the nobles, who can pay well for my services. Look at it from my perspective. A little girl is sick. I think we are calling to each other across an ideological impasse. What's stopping me from just making you do it? I'd have to cause a situation. And you wouldn't harm the only healer disgraced enough to work for the Shadow Carja, would you? Well, we've only just met, but yes, it's tempting. And take it up with the Citadel. They decide who lives and dies. Nothing you can do would compare to my punishment if I use the last of my stock on a tent girl. Це якось жорстоко і неправильно. І чому він якогось нового лікаря не навчає молодого, який міг би займатися звичайним населенням, звичайними роботягами і біженцями? Це якась жорстока гра. You're kind of an ass, healer. There's no cure for a conscience, but in this line of work, I've built up an immunity to it. And yet, if you feel so strongly about this one girl, perhaps we can make a deal. My charity for a Thunderjaw heart. That's not how charity works. Ох ти і It is скотина. how deals work. You'd settle my debts for a while. Those parts aren't exactly easy to come by. As it happens, a Thunderjaw prowls the Valley of Omens, north and west of here. I know it well because they expect me to put its victims back together. Runaways, mostly. If I do this, it's not for you. Oh, I'm not expecting you to do it at all. But I'll be heading back to the Citadel later. Цитадель вирішує, кому жити, кому вмерти. Це взагалі неправильно. І ще й торгується зі мною. Типу, які в нього можуть бути борги, якщо сам розповідає, що багачі платять йому купу грошей за лікування? Тоді які в тебе можуть бути борги? І чому я маю іти полювати на громозева, щоб можна було заплатити за твої послуги, врятувати бідну дівчинку? О, добрий вечір. Щоб згадати, як звідси вибратись. Куди він мене посилає? Ось сюди. Вхід в долину. Тобто величезна долина. Тут навіть зберегтися немає де по дорозі. Потрібно пригадати, що це за тварюка, яку мені потрібно буде вбити. А, ось це. Так. Угу. Величезна бойова машина. Тобто величезні шанси, що воно мене загризе. Добре, скористаємось швидким переміщенням. Ох, моя доброта мене загубить. Сироткам допомогти я хотіла. Треба хоч трави зібрати, зайвими не будуть. Я бачу чудотворний вогник. Можна зберегтись і піти на вірну смерть. І що ж, паркуємо свого коня. І йдемо на вірну смерть. Які мені потрібні стріли відразу. Вбити громозєва. The Thunderjaw shouldn't be hard to find. Just hope I see it before it sees me. А можна якось його читерськи вбити? Типу, залізти десь тут зверху його. О, зверху хочу його вбити. Він величезний, він же мене задере. Мати рідна. Мені здається, я з такою величезною
твариною ще не билася. Він величезний. О, квіточка. Хоч квіточку The заберемо. old ones didn't leave these. До речі, я вже майже зібрала комплект квіток. Мені ще залишилось зібрати ще одну статуетку банук. І в мене комплект чашок, які можна обміняти, до речі. Growth. Так, давайте пригадаємо в пам'яті, чим вбивати цю тварюку. Що воно боїться? Вогонь, броня. В основному вогонь і стріли, які розривають йому броню. Можна, в принципі, почати зі стріл, які відбивають компоненти. Куди тобі там можна цілити? Ось ці пушки потрібно відбити. Так, мені здається, що мені гаплик тепер буде. Makes this a little easier. Трішки відірвали йому. О! Якщо він мене не вб'є, в мене є великий шанс схватити цю штуку. Уху! І його вбити. Так, трішки промахнулась. Так, ні! Принесло. Ще один дискомет. Швиденько хапаємо. Я його майже завалила. Я поки донесу цю штукенцію, то чеком розв'яжеться. Все, тікаємо. Та я майже завалила цього монстра. Я від себе такого не чекала. А тепер підпалимо тебе. В тебе ще щось на морді залишилось. Що в тебе ще за слабкі місця залишились? Покажи мені. Хвіст. А ось це що в тебе зверху? Так, не можу поцілити в твій хвіст. Оце в тебе що за? Та просто як два пальці об асфальт. Щось це було дуже легко. Я так легко ще ніколи не вбивала таких величезних монстрів. І мене навіть не потягали по цьому каньйону. Навіть не витратила хілку ні одну. Ти бач? І скільки всіляких ніщачків ми з нього зібрали. Серце громозеве. Якраз те, що нам потрібно, я не можу підібрати. Все, забрали ми це серце. Тепер можна повертатися. Ніколи не думала, що можна настільки легко його вбити. І нам за це нічого не було. Просто правильна стратегія відбити йому дискометачі, і потім цими дискометачами його ж і вбивати. Що ж, тоді використовуємо швидке переміщення. Так, де цей лікар? I have your machine part. A deal's a deal. See to the girl, and it's yours. On my oath. But tell me,
If this girl survives, what do you suppose is her future? It's better than not having a future at all. What a charming notion. Come, let's be quick about this. Kindness doesn't keep well in the heat. Ти мені пропонуєш через те, що вона біженка, просто залишити дитину помирати? Можливо, вона чогось і варта в цьому житті, ми ж не знаємо. Це ще поки що дитина. It's you. Hello again. I've brought someone to see your sister. How did you... What did we do to deserve... No, wait. I don't even want to ask, in case a shadow passes over and it's gone. Smart boy. She'll have his full attention, won't she? Once I'm freed of other distractions, yes. Давай працюй вже. Ну що ж, дитині ми допомогли. Можливо, вона розумненька. Можливо, вона чогось доб'ється в цьому житті. А він їй навіть не хотів дати шансу на життя. Так не можна. Все, йдемо тепер по нашому квесту «Великі таємниці з землі». Ого. Це в них такі забавки. The Sun Ring, a proud tradition of Prochodnya. It's not like missing Meridian, at least. In one time, I'm sure they'd miss it. Це хто такий буйний? А я ще з ними, до речі, не воювала. Ха! Скільки топливних елементів на ньому. Мені ще не доводилося з ними воювати, і я цьому дуже рада. Now we get to see if your attack on their focus network was entirely successful. What are you talking about? Did I crash the network or not? In theory, all should be well. Success. Welcome to the Citadel, Eloi. I'll check back with you in a moment. In the meantime, circulate. Та я і так гуляю, он шукаю, тут, що тут могли для мене приникати. Мене дивує, як стільки охорони мене взагалі пропускають тут гуляти спокійно. Ніби як не мали мене пропускати. Цікаво, це залишилось від стародавньої цивілізації в цій палаці? Чи це вони його збудували вже після апокаліпсису? Скоріше всього, він уже був. Ну, добре. Отак от просто пропустили. Зайти легко, от вийти звідси буде доволі складно. Це їхній володар. By the glory of the sun revealed. Behold, radiant Edaman, the one true Sun King. The light in shadow, whose will is light and whose light is law. I command Lucius Bahavas to speak in my behalf. By the will of radiant Edaman does the sun glare down mercilessly upon the traitor Uthid. To the hunter who brings his head to us shall go a bounty of 500 shards. More prisoners than royalty, don't you think? Діло кажеш. Love your Та ти теж красуня. Звідки ти така? You and I need to chat, little huntress. The green tent down in Shadowside. I'll be waiting. Kind of busy. Хто ти така? Така таємнича.
We both know you know killer for hire. Uthid is innocent. So come see me while there's still time to save him. Оце вже цікаво. So, the way in I spoke of is right behind you. You've got to be kidding. Not at all. And you needn't worry about the Kestrels. They'll be too busy acting important to pay attention to you. First time in the Citadel. Gotta see the sun ring from on high. Так, давайте спочатку, мабуть, пройдемо квест. Поговоримо з Ванашою. Мене зацікавила ця таємнича незнайомка. Де вона? Вона аж там. Десь на початку лагеря. Добре. Швидке переміщення, так буде швидше. Ну що, Ванаша, де ти? The food is from Dowager Queen Королева Nasadi. Насади? Her Highness knows times are hard and helps when she can. Eat, but bring some home for your families, if you have one. I've heard whispers about you. Rides machines, fancy spear, delightful freckles. Some even say you have a conscience. How extraordinary. Who are you? You're obviously not one of the Shadow Karja. My name is Vanasha. For now, all you need to know is that I'm a whisper of reason in this howling pit of insanity. I know how that feels. I'm sure you do. And so does Uthid. He's a good man, so naturally the Shadow Karja want to murder him. I've done some digging, and I think he's headed for the Green Climb. It won't take those mercenaries long to find him. He could use some help, if you're so inclined. Stop being evasive and tell me who you really are. Stop being evasive? You might as well tell me to stop being charming. It's impossible, but I like you, so I'll tell you a secret. I have friends in Meridian, and I like to do favors for them when I can. Uthid might be of use to them, if he survives. Це натяк, що я маю врятувати, що він допоміг в Меридіані, на який рано чи пізно нападуть ці всі машини. How do you know Uthid is innocent? I'm excellent at making inquiries. Look, he feeds orphans from his own rations and personally punishes anyone who hurts the old or infirm. The idea that he would try to kill Edaman is ridiculous. He must have found something that can embarrass the priesthood. Otherwise, Bahavas wouldn't risk marking such a well-regarded man for death. What makes you think he's on the Green Climb? He knows he'll be pursued, so he needs a hideout that's both familiar and defensible. He once single-handedly held off an entire bandit clan in those foothills. My guess is that he'll fall back on what worked before. I'll do what I can for Uthid. But what about you? What about me what? What will you do while I risk my life? Useful things, little huntress. Look for 3 dead trees south of Sunfall. They mark the start of the Green Climb. Good luck. Знову нас квест буде вести звідси, подалі від цього місця. Нам, в принципі, потрібно знайти цього Утида, допомогти йому. Як далеко нам потрібно йти? Достатньо далеко. Мабуть, в цій серії ми вже не доберемось до бази нового світанку. Так, ось ці мертві дерева. Three dead trees, just like Vanasha said. Let's see if Uthid came through here. Давай подивимось, чи був він тут. Йдіть по сліду. Де той слід? These tracks lead up that rise. Must be the Green Climb. Так, куди? Знову кудись доведеться дертись? Тільки чому він зелений, якщо він не зелений? А він якийсь мертвий. Мертва місцина. Foot tracks stop here. Time to climb. Добре, будемо дертися.
Давай, Елой, ще трішки залишилось. Ти вже майже видерлась на цю зелену гору. All right, made it. Where did you go, Uthid? Food scraps. I'll bet Uthid stopped to see if he was being followed. He must have kept going. I've got to catch up. Ну що ж, давай доженемо тебе, Утид. Dead watchers. More scrap for Uthid's stockpile. Та щось він тут дуже багато роботів вбив. Мабуть, вирішив на все село набрати деталей. Ти нормальний. Я тебе рятувати прийшла. The next one doesn't miss. Uthid? You're young for a bounty hunter. Or am I old for a soldier? I'm not here for the price on your head, Uthid. I believe you're innocent. Innocent? Come on then. If this is a trick, it's a good one. You've earned your kill. Ось так от просто він мене підпустить до себе з ним поговорити? О, що тут тебе можна полутати? Забираємо все, що ми можемо взяти з собою. No tricks. Just talk. All right. Speak. I want to know what happened at Sunfall. What really happened. All right. For weeks, each dawn in the tent city came with a new death. Always in their sleep, no struggle. The old, the infirm, sometimes the young. Those who couldn't fight for the cause. I should have realized then it was a culling. Who would do such a thing? They thought it was a curse, an evil spirit. But it was only a man. And a silent poison. It took time to catch him, but we did. We brought him before Bahavas for the sun's judgment. The High Priest Bahavas? He's the one who put the bounty on you. Yes. He thanked me for my diligence, then had his guards release the villain. You see? It was he who ordered the culling. Then they turned on us. Should have died with my men, so their loyalty meant something. 20 years I gave to the sun. For what? Malice and murder? As for honor, sacrifice, true sacrifice, the kind priests and rulers know nothing of? It's all a fat joke. If it's honor you seek, the Sun Karjas seem trustworthy. A little stuck up, maybe, but trustworthy. Those Karja once raided your Nora lands. Raided every land we could reach. It was the sun's will. I did what I was told. Others did worse. But as their captain, I had... Uthid, I don't care what you did. I can't absolve you. But the Karja are changing their ways. You could too. Perhaps. Avad doesn't understand what the sun demands of its soldiers. Perhaps he understands it too well. Now you sound like the blameless Murad. I can believe you're a good man. But why go with the Shadow Karja in the first place? Why serve them? Because of Itaman, of course. He was the one true Sun King. Itaman's just a child. Yes, an untainted vessel. I believed he was pure. But they used him. Used our faith. I can see that now. No shadows under a noonday sun. Bahavas didn't need to disgrace my name. I did it myself, serving a rotten throne. I met someone who wants to get you out of this. A woman named Vanasha. But first, we need to get you out of here. What are you? You look like a hunter. You give orders like a soldier who's been out... Mercenaries. Я таки знала, що вони прийдуть вбивати. Should have stayed on the plains, Karja! The mountains belong to us!
Key Cook's killers! When we're done with you, you won't even leave an echo! You didn't make it hard to be followed. Almost as if you wanted to go out in a showdown. Not much gets by you. I see something! Ти куди підбираєшся? Я тебе бачу, негідник. Here it comes. Keep up the attack! We still got another... Rain. That won't be the last. Follow me. I've stashed supplies. Що ти above. хочеш? Up and over. Grab what you can while we still have time. Набирай все, що встигнеш? Що це за жест доброї волі? Що в нас тут? О, там ще можна залізти. Почекай, я ще не все. A robust defense is the most satisfying to break. All right, Marvels. We brought the priest out here, so let's put on a show for him. Вони свої пукалки I принесли. know that, Hood. We've unfinished business, Bahavas and I. This will be difficult. I think you rallied to a lost cause. I don't intend to die today, Euthyd. I did. But you're starting to change my mind. Тут ще щось можна було забрати, але мені не дали це зробити. Keep your head down. О! Пукалка! Вже два племені на нас напали. Монстри і кукуки якісь. Хто буде третій? Завалимо усіх. This won't be easy. Bahavas still has his personal guard. Є охорона. Скільки в нього охорони? Ну нічого, ми переб'ємо усіх. I had to come here myself to end your suffering, Euthyd, and mine. The Outlanders led us here, and now that they are dead, their price is most affordable. But enough with needles. It's time for blades. Remove them from the sun's Тобі не sight. важко таке носити на голові? Кокошники різні. Виглядає як півень. Okay, no more sneaking. О! Це що таке почалося? Тобто нам потрібно ось цього. The sun sets on your Ого! pathetic life. А що він так може? Як їх вбити? Вони не вбиваються. О! Ох ти, мати рідна! Що ж так боляче? Kill the traitor! Kill Lenora! Що ж так боляче? Нам потрібна їхня пукалка.
Так, все, нарешті. Вибили з нього пукалку. А! То ти мене дістав. Чудово. Де цей дідо дохлий? Що, всіх вбили? Залишився один дід? Давай його прикончимо, він мене дістав. Whatever deal you worked out with him, I'll double it. More than double it. No. I'm tired of this, Bahavas. The lies and the violence and your cheap scented oils. I don't suppose you'd kill yourself. I had to. I had to. Prune the weak, or all the Karja in shadow are doomed. This solves nothing. But may the sun find some worth among your drying bones. Нарешті. Однією тварюкою менше. That was quite a fireworks show. А ти тут звідки? You took your time? I was busy. What do you think happened to Yun Shund, the other mercenary band? And I had to organize passage to Meridian for a wanted man. Give us a moment, Uthid. Girl talk. You've had quite a day. I never imagined Bahavas would blunder into his own trap. His death opens up wonderful possibilities. Remember Edaman and Nasadi, the Child King and his mother guarded like hostages at sunfall? With Bahavas gone, no one will be watching them. I want to get them out. And I could use your help. А чого не можна їх зробити правлячою сім'єю цієї фортеці? Kidnapping the Sun King of the Shadow Karja is no small task. It's not kidnapping. They want to go to Meridian, to safety. How do you know that? I've been posing as Nasadi's handmaiden. She's scared. For herself, of course, but mostly for Edaman. What's going to happen to Uthid now? Don't worry. You gave him a second life, and I'll put it to good use. He'll be welcomed in Meridian as a military advisor. Hopefully he can help Avad finish the Shadow Karja with as little bloodshed as possible. What's going to happen at Sunfall now that Bahavas is dead? Oh, it will be glorious. The priests will panic. There'll be infighting, skullduggery, and backstabbing as they wrangle for power. Best of all, they'll be distracted. Bahavas, your life brought misery, but your death is a flower that blooms in abundance. Why do you care what happens to them? Edaman is the Shadow Karja's figurehead. If he defects, it will remove their last trace of legitimacy. Beyond that, he's just a boy who clings to his mommy. He made a little grazer for me out of matchsticks once. It wasn't very good, but still, nobody ever made anything for me before. What do you need to get Nasadi and Edaman out of Sunfall? With Bahavas dead, Sunfall is the easy part. I'll handle that. The big fuss will be crossing the border to the Sundom. Find my friend, 3 Tohuadiv near the branded shore. I hired his crew to sweep the path, so all you have to do is wait for me. If this Wadiv has already cleared the area, why do you need me? Contingencies, little huntress. Something will go wrong, and I need protection I can count on. You. I'll try not to disappoint. Ну все, ми зробили другорядний квест. The Nora said you would help me. Are we bound for Meridian? Only if you want to go, my dear. What choice do I have? None at all. I was just being... Гамбіт королеви. Теж дають за це
очко наших здібностей і знову нам дадуть досвід. Те, що нам потрібно. Я гадаю, що на цьому можна завершувати дану серію. Вже в наступній серії ми продовжимо наш квест в цій фортеці. Викрадемо маленького короля. І я сподіваюся, що ми зможемо таки попасти на базу нового світанку. Дізнаємося, що там знаходиться під цією фортецею. Тому дякую за те, що дивитесь Horizon. Тицяйте вподобайки, пишіть ваші коментарі, а ми з вами побачимо вже зовсім скоро. Всім бувайте! No